записуйте. Друга проблема. Щодо Мін'юсту, який включено, правда, і урядову комісію, контроль за виконанням керівника урядової комісії, а буде записано зараз, чітко так, як ми домовилися, що якщо Філіпчук, що буде відповідати голова урядової комісії. В тому тижні ми зразу виїжджаємо на Крим, і урядова комісія починає працювати по кожному земельному ділянці. Значить, і щодо Міноборони, і щодо МінАПК, і щодо ефективності використання землі, що зв'язано з аграрною академією і так далі. Тобто проблема не просто буде там переписки відомства, а буде конкретна експертна, багаторівнева інвентаризація і оцінка ситуації, що пов'язана із землею, яка може бути інакше використана, аніж вона зараз використовується. Зрозуміло, що проблеми ті, які пов'язані із тому, що пов'язано із мечетю, то там не треба це записувати в постанові, тільки там чітко записано в указі президента 30 квітня, який вийшов, де зобов'язується Сімферопольську міську раду вирішити це питання однозначно. Одним пунктом там записано, тому ми тут це все не переносили. Тому моє, звісно, зараз стенограму взяли, бо виступало там багато міністрів. Ці 4-5 правочок добавляють до цього. Це перший той документ, який ми, в принципі, зараз прийняли. І вважаю, що процес далі повинен бути на місцях в Криму разом із владою. До речі, там і записано і кримську владу. Через тому не тільки центральні органи влади чи урядова комісія, повинна бути і місцева влада залучена і буде записано таким чином. І тому ми, в принципі, вважаємо, що зараз треба перенести нашу роботу на рівень Криму. Виходить цей документ. Я б хотів, як ми домовилися, тому що я просто не бачу перспективи, що ми здатні тут, а урядовці, які не їдуть туди на місце, і не їдуть експерти, не їдуть фахівці, здатні розібратися в кабінеті, яке рішення повинно бути правильнішим. І ясно, що ми хочемо активно залучити до цього і позицію, і відповідальність, і можливості самої кримської влади, і самих органів місцевого самоврядування, починаючи від голови сільської ради, яким рішенням інколи приймається те чи інше, селищної ради, міської ради і так далі. Тому все цю інформацію, яку я хочу вам передати. Зараз цей документ він стенограма, значить, щоб там не було жодної якоїсь самодіяльності, ставиться віза і, в принципі, ми готові. Номер розпорядження. Номер розпорядження, підписується документ, тоді ставиться номер розпорядження. Зараз будь-який документ, який сьогодні прийнявся, проти він ще поки що немає номера. Там будет на ваш розгляд, кто будет участвовать в этом выездном? Ні, річ у тому, що проблема там записана така, значить, що і центральні органи влади, і кримська влада, і громадська організація, обов'язково відповідно до постанови, так як ми домовлялися, повинна бути. І тоді ваші пропозиції, кого би ви вважали ще перед тим, як, скажімо, туди подивитися на список людей, як по і фізично, так і, я б сказав, номенклатурно, що вони представляють, якого відомства, можливо, ще не вистачає, яке ми можемо, як урядова комісія, долучити, значить, до цієї роботи. А як нам треба составити все-таки графік,
чтобы, наверное, как член комиссии, как председатель комиссии, вы его подписали. И когда выезжать, кто будет выезжать, чтобы мы знали. Когда какие земли смотрятся. Ні, я думаю таким чином, що я складаю проект, я збираю урядову комісію, ми засідаємо по результатах сьогоднішнього засідання уряду і рішення, яке прийнято. Визначаємо, ну, людина може в цей час у відрядженні бути, я її не можу так. Визначаємо перелік, виходимо з вами на контакт. Значить, чи передаємо в письмовому вигляді, чи ми зустрічаємося і дивимося список для того, щоб він був погоджений повністю. І тоді ми підписуємо наказ на виїзд. У нас может быть... Я ж завжди на контакті, зі мною немає. Это понятно. проблем. Это, как бы вот нам так сделать, чтобы у нас как бы угода была, вы понимаете? То, чтобы, ну, вы сами понимаете, как потом министерство затягивает или что-то, вот как бы мы, чтобы мы со своей стороны, как бы... Ну я таким чином, я не хочу Сроки, це. да, Я і гарантії. виконую те все, що не тільки, щоб, скажімо, я виконую ще й свої Понятно, функції, це понятно. обов'язок як державного службовця. Да. Понятно. З другого боку, ми мали з вами домовленості, що будемо в такому плані. Ну, зрозуміло, що хотілося б, щоб це було швидше, щоб це було активніше, але навіть на цьому етапі, да, скажімо, коли ми вирішуємо питання, поки не значне з точки зору там землевідводів, да, багато є питань, коли задають ті ж міністри, які представляють цю сферу, ті ж державні підприємства і так далі. Ні. Тому я не бачу, скажімо, можливості, що ми звідси, навіть при самому дошкільному такому аналізу всіх реєстрів і оцінок, Ні, я не- кадастрів, нам треба туди виїжджати. Не об этом. Я имею в виду угоду по работе. То есть вот тогда-то вот это, ответственный такой-то. Тогда-то вот это делаем ответственность. Как план, де ми- план план, мероприятия. Я думаю таким чином. Найкращий варіант, де її підписувати, да, де домовленості ми могли. Да. Це ми могли б це зробити, скажімо, в Сімферополі, да, коли ми зберемося в уряді, коли комісія буде засідати, ми приїхали, бо там появляться ті питання, да, які, можливо, тут ми не придумаємо. Проєкт ми будемо мати з собою, ви будете мати свій варіант. Ми їх об'єднуємо і підписуємо єдиний документ, як от дорожньої карти. Просто здесь у Нам нас надо как бы сейчас есть как бы- возможность давить как бы на государство, ну как бы на это, что поэтому как бы эту угоду бы здесь бы нам как-то... Ну, Да, тут- нам надо график составить, да. все-таки, наверное, здесь, Георгий Юрьевич. У вас в кабинете а хотя там бы. уже добавим. Графік з точки зору того, коли поїздка, Когда поїхати, хто буде участвувати. дивимося, хто буде брати. Добре, я Когда думаю, що заканчивается це, Тому що работа є комиссии, це сьогодні, самое главное. завтра, сьогодні я даю зараз завдання і ми будемо це робити. Просто у нас был бы какой-то аргумент туда сказать, вот, ребята, у нас уже такой договор есть, вот такие Да, эти есть, хорошо. вот, руки подписать, тогда мы можем Да. как бы сказать, какую-то работу мы сделали. А если все на словах останется, мы выезжаем туда. Річ у тому, що я б хотів так. Я зараз ще на одну нараду, да, я буду сьогодні там, я можу зараз доручити заступнику міністра, першому заступнику голови урядової комісії, членам урядової комісії, які могли сісти зараз в міністерстві, да, разом з вами і опрацьовувати план дій. Я це можу зробити. Было бы дуже удачно. Значить сьогодні починаємо. да. Давайте. Ви можете через часик бути там, навіть якщо я запізнюсь, бо я ще на дві наради. Ну, ви теж будете. Так, я буду зразу Того, що трошки обсудимо, пізніше. яку А угоду зробимо, потім, може коли я бути вже така. бачу, що ви щось зробили, я вже тоді підключу. И Да. когда подпишешь, наверное, Юрий Владимирович подписывает Тільки Юлія. А она его когда подпишет? Ну, когда документы все когда готовы, я их напечатают. подаю на почту, потому что еще ни один документ не подписывается. Не, я сейчас. имею в виду, а срок какой? Это сегодня или подпишешь? завтра? Ну, я думаю, що можливо, може сьогодні так, а може завтра. Швидше всього завтра. Ну хорошо, давайте тогда мы пока Да, вы сегодня едете график туда уже сделаем, сразу, да, да. завтра уже Да. распоряжение это увидим.